мало того, що ти любиш свою роботу, мало того, що ти її робиш, звичайно, хочеться, щоб вона, ну, я навіть не знаю, як сказати, не те, щоб була відмічена, а просто, щоб воно не пройшло просто так мимо. І тому нагорода, я думаю, для кожної людини це приємно дуже. Приємно, що на рівні президента, власне, мистецтво признається. Це великий крок вперед, як для митця.